От зі ставка в Савицькому парку волонтерам вдалося витягнути 1,5 тонни сміття. Місцеві мешканці скооперувалися, аби самотужки врятувати водойму від забруднення. Там опинились і гори сміття, і величезні дерев'яні пелети, і котушки. Останні навіть довелося витягувати автівкою за допомогою буксирувального троса. Стоп. Давай. Мінус один. Приблизно 40 хвилин витратили молодики на одну таку дерев'яну конструкцію, та в ставку їх десятки, не менше звичайних пляшок, обгорток та іншого мотлоху. Волонтери не виключають, що розташовані поруч підприємства викидають у водойму відходи, щоб не платити за утилізацію. Це Цивітське озеро, знаходиться в Цивітському парку, посеред нашого міста, і люди вибрасують сюди мусор. Ми з ребятами здравомыслящими понимаем, что это неправильно, и надо что-то с этим делать. Наступного тижня Сергій з однодумцями збирається взяти забори води, аби перевірити її склад.